Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Вітаю вас, люди, і слава Україні. Триває ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Знаєте, я все ж таки думаю, що я перфекціоністка, тому що так, це приємно, коли палає не лише у центрі Москви, а й коли долітають безпілотники до Підмосков'я. Мені здається, що справді все має бути рівномірно. І палати там має також рівномірно і стабільно однаково. Владислав Селезньов, військовий експерт та екс-речник Генштабу ЗСУ, з нами на зв'язку. Поговоримо з ним про те, що відбувається на фронті, поговоримо про те, про наш контрнаступ в тому числі. Пане Владиславе, слава Україні! Віра, слава! Пане Владиславе, ну, з приємних новин, напевно, теж можна почати. Там, знову ж таки, чергова атака безпілотників, і вже на Росії це офіційно підтвердили. Чи можемо ми розраховувати на те, що таких атак буде більше, і вони будуть справді регулярнішими? Так, я думаю, що таких атак буде і більше, і вони будуть набагато масштабніше і частіше будуть відбуватися. Чому я настільки певен в тому? Ну, по-перше, віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації пан Федоров опікується питаннями створення морських дронів камікадзе. До речі, не згадали, але ж я думаю, що на широкий загал буде цікаво знати, що сьогодні, верніше, вчора ввечері сталася чергова атака саме за допомогою морських дронів камікадзе на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, які виконували завдання за 237 кілометрів від Севастополя. Це ближче до узбережжя Туреччини. Росіяни, як завжди розповідають, що, мовляв, атака дронів була відбита, але чи так воно насправді, і чи не зустрічали знов, чи відбували атаки ті саме російські кораблі своїми бортами, питання дискусійне. Ну, думаю, згодом ми дізнаємося, адже щоразу, коли росіяни розповідають про те, що вони відбили чергову атаку морських дронів камікадзе, потім з'являється інформація про трупи на бортах тих самих кораблів. Що ж стосується морських дронів камікадзе, тут зрозуміло, це питання опікується пан Федорів, але що стосується регулярних атак повітряних дронів камікадзе, причому в основному вони спрямовуються в самісінький центр Москви, столиці Російської Федерації, то тут ситуація має тенденцію до збільшення, по-перше, атак. А от щодо ефективності, звісно, ми маємо розуміти, що, наприклад, в баштах Москва-Сіті знаходяться складові чи трьох міністерств уряду Російської Федерації. Для того там є спеціальні установи, які відносяться до сектору оборони та безпеки тієї саме Російської Федерації. Тож очевидно, що атаки є ефективними, і вони кінець кінцем повертають в реальність мешканців Москви. Війна. Вона не лише на території України. Війна так само прийшла в кожну російську родину. Так, ну, дуже хотілося, щоб вони нарешті це прийняли і зрозуміли, і якось, щоб до них дійшло, що треба так чи інакше буде за це брати відповідальність. Тут вже не вийде сказати, що я не знав, або я був проти, просто я ні в що не вмішувався. Добре, пане Владиславе, легендарні азовці повернулися на фронт до виконання своїх завдань, про це вже повідомили у Нацгвардії. Пам'ятаєте, коли вони були у полоні, там одна з умов Росії була, мовляв, вони не повертаються, але щойно хлопці повернулися нарешті після Туреччини в Україну, вони сказали, що вони інакше не можуть, тому що вони мають захищати батьківщину. Скажіть, будь ласка, наскільки це символічне значення? Тому що ми пам'ятаємо, як рашисти бояться азовців, тому що азов – це справді це сила і досвід, і мораль. Так, безумовно, а ще дуже ретельна, дуже якісна і максимально ефективна підготовка воїнів до виконання бойових завдань. Чому і бригада Азов, і їх фактично побратими і однодумці за духом, за сприйняттям світу бійці зі 3-ї штурмової бригади Збройних сил України настільки ефективні? Бо вони, отримавши відповідні навички та знання, отримавши відповідне святкування та обладнання, мотивовано на те, щоб в неймовірних кількостях нищити ворогів. До речі, я знову маю нагадати нашим глядачам про таке. Нинішній етап українського наступу в першу чергу
не про звільнені квадратні кілометри. Бо ж очевидно, що ми не можемо рушити дуже швидко вперед, бо щільність мінування просто зашкалює на рівні до 5 мін на квадратний метр. Про це говорить пан Резніков, український міністр оборони. А от щодо руйнації бойового потенціалу російської армії, оце насправді важливо. І коли ми в ранкових зведеннях від українського генерального штабу читаємо, що за добу наші воїни знищили там за півтора чи за два, чи навіть за 30 артилерійських гармат. Ворога. Це чудово. Коли ми бачимо, що знищена спеціальна техніка, система протиповітряної оборони, ті ж самі вантажівки, які ворог підвозять боєприпаси до лінії бойового зіткнення, це чудова новина. Адже чим більше техніки були перетворені на побіг, так само як і російських вояків, тим скоріше наступить наша перемога. Бо ворог втрачає ресурси. Причому втрачає їх більше, ніж спроможний в короткий проміжок часу відновити та відправити знову на фронт. А скажіть, будь ласка, чому саме на цей напрямок поїхали хлопці? Це буде у них, нагадаю, виконання бойових завдань в районі Серебрянського лісництва. Чим цей напрямок відзначається і чому туди? Бої там йдуть найбільш запеклі на східному фасі російсько-українського фронту. І якщо, до прикладу, в районі Урожайного діють українські бригади морської піхоти, вони там діють синхронізовано, діють злагоджено і мають успіхи. Весь світ нещодавно дізнався, що Урожайна звільнена від противника. Наші бійці закріпилися на південних рубежах, південніше від цього населеного пункту, і продовжують їх поступ вперед. А що ж стосується Серебрянського лісництва, то певні частини там виконували завдання досить тривалий час. Насправді там йшли пекельні бої. Безпосередні учасники тих бойових зіткнень говорять, що від Серебрянського лісництва зовсім скоро залишиться лише згадка, а саме лісництво перетвориться на суцільну пустелю. Настільки щільно артилерійський та авіаційний вогонь будуть на ворога. Тому і спрямували бригаду Азов саме на найскладнішу ділянку фронту. Ну, на жаль, там, де приходить руський мір, там завжди руйнування і багато що знищується. Власно, от давайте поговоримо також і про Бахмут, який також вже майже знищений, але тим не менше ця терористична федерація знову туди починає стягувати сили на бахмутський напрямок з півночі і півдня України. І от скажіть, будь ласка, чому їм настільки важливий це Бахмут? Це для них зараз стратегічно важливо чи все ж таки репутаційно? Я думаю, що в першу чергу йдеться про репутацію. Росіяни саме себе загнали в глухий кут. Вони настільки розпіарили районний центр Бахмут, в якому до війни проживало до 70 тисяч осіб, що в розумінні абсолютної більшості росіян вважається, що Бахмут – це друге за статусом міста в Україні після Києва. І насправді певна і слушна думка з цього приводу може бути, бо ворог витратив на те, щоб захопити Бахмут до 100 тисяч своїх осіб, вбитими вояків, вбитими та пораненими. Він 9 місяців поспіль штурмував це місто-фортецю і зазнавши настільки нищівних втрат, тим не менш він здобув контроль над ним. А зараз в рамках українського вже наступу наші підрозділи контролюють панівні висоти на північ та на південь від Бахмуту. І звісно, що якби ворог не чинив якихось там дій щодо посилення групування своїх сил на цій ділянці фронту, він втратив би Бахмут, бо був змушений з нього відтікати. Як пояснити широкому загалу в Росії, чому стільки було затрачено зусиль на Бахмут, щоб потім його так бездарно та незграбно втратити? Я думаю, що у Путіна та оточення немає відповіді. Тому вони і боронять, докладаючи максимум і можливих зусиль для того, щоб зупинити український контрнаступ на цій ділянці фронту. Пане Владиславе, а ви вважаєте, їм так важливо щось пояснювати своїм громадянам? Ну, тому що мені здається, якраз навпаки вони на них не зважають. Судячи з того, скільки людей і дуже часто непідготованих вони кидають в бій під той самий Бахмут. Чи можемо ми їм знову влаштувати там м'ясорубку? Там нічого не пояснюють, а ми будемо робити свою справу. Я думаю, що нам не варто недооцінювати важливість інформаційної складової російської гібридної агресії. 10 вересня, єдиний день голосування, я думаю, що Путін намагається до цього дня продати російському суспільству, ну, бодай якусь добру новину. І той самий великий наступ імені генерала Герасимова,
той саме, що відбувається нині на Купінському напрямку. Думаю, що якраз і є складовою тих добрих новин, які Путін буде намагатись трансформувати в якісь там політичні здобутки, щонайменше на рівні виборів і федеральну установу, і то відно в регіональний центр. Тому думаю, що саме добрі новини є дуже важливим чинником, який впливає на настрій і суспільне в Росії, і на таке інше. Тому я б не став би недооцінювати цей фактор. Ну, будемо все рівно сподіватися, що у них не буде добрих новин, і власне справді не можна недооцінювати ворога, і про це ми також неодноразово наголошуємо. Але тим не менше, ми бачили поодинокі відео, де російські солдати жаліються на своє керівництво. Ми бачили захоплене в полон керівництво і деяких офіцерів. Чи можуть вони наважитися порушити наказ Путіна? Ну, принаймні під Бахмутом. Я думаю, що ситуація там буде розвиватися залежно від бойових можливостей українських сил оборони. А на нинішньому етапі російсько-українського протистояння ключовий фактор, який може докорінно змінити ситуацію на полі бою, це наявність артилерії та боєприпасів до артилерійських систем. Саме тому наші американські партнери постійно відпрацьовують кейс щодо постачання забезпечення поточних потреб українських гармашів, в першу чергу. Про це йдеться для того, щоб темп артилерійського вогню, влучність української артилерії була такою, що задовольняла усі потреби. І захист наших штурмових загонів, та і відповідне проведення контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелі. Бо насправді це важливо. Ворог, на жаль, має ще чимало ресурсів, особливо в самому кількісному складі. І що стосується особового складу, бронетехніки, і що найбільш болюче для нас в артилерії. Тому нам важливо системно та методично перетворювати на попіл той самий бойовий потенціал Путінського війська, бо чим слабший ворог, тим більш змістовною, ефективною, потужною буде наш наступ в подальшому. Так, ну і ми пам'ятаємо, що справді в них, на жаль, не закінчуються ось ці ракети. Буквально не так давно, кілька днів тому, був обстріляний захід нашої країни. І, як пише Financial Times, Росія хоче знищити злітно-посадові смуги для Су-24, щоб Україна якраз не могла запускати ракети, які надають нам наші західні партнери. Цього тижня Росія випустила по нашому заходу 28 ракет. Вона цілилась в авіабази, злітно посадкові смуги, ну і, звісно, центри підготовки для пілотів. Скажіть, будь ласка, чи є нам чим себе захищати і чи можемо ми себе захистити зараз? Отже, я пропоную посилатись на заяву офіційного речника командування повітряних сил полковника Юрія Ігната. Він говорить, що восени і взимку на 16 ми не отримаємо. Але з логіки його заяви слідує, що до весни чи на початку весни ми їх отримали. До речі, цю дату називав міністр іноземних закордонних справ нашої країни пан Кулєба. Тому сподіваюся, що до кінця першого кварталу наступного року ми матимемо щонайменше декілька одиниць винищувачів F-16, і це добра новина. А це не пізно, пане Владиславе? Звичайно. Нам F-16 потрібно було ще рік тому назад, бо чому це важливі ці багатоцільові повітряні платформи? Вони спроможні стати дуже вагомою складовою української системи протиповітряної оборони. І це важливо, особливо на тлі того, що ми входимо в перспективі осінньо-зимового періоду. Відповідно, нам треба буде захищати наші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Вони є дуже вагомим і дуже дієвим чинником щодо прикриття дій українських сил, як на суходолі, і що важливо, в акваторії Чорного та Азовського морів, адже мають відповідні тактико-технічні характеристики. Ну і що найбільш прикметно та важливо для нас, вони є носіями тих самих ракет. Шторм, Шедоу, Скальп. І я думаю, що в перспективі тих самих Таурусів від німецьких виробників, які, я сподіваюся, ми отримаємо і будемо використовувати за призначенням. Бо ці ракети фактично зараз докорінно змінила ситуацію на полі бою. Ворог розуміє, що навіть якщо він розташовує свої склади на відстані понад 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення, це не значить, що вони будуть убезпечені від влучань, вибачте за тавтологію, українських ракет. А це дозволяє нам нищити ворожий військовий потенціал. Ми про це з вами говорили. Бо чим слабший ворог, чим менше він має ресурсів,
більш потужним та менш затратним буде наш наступ. Дивіться, ви згадали про Тауруса. Я хочу запитати вас ще про Іриси, тому що Німеччина передала Україні ще дві пускові установки системи Iris та SLS. Не знаю, чи я правильно прочитала. Скажіть, будь ласка, багато це чи не багато, дві пускові установки? І скільки б нам ще треба було? Звичайно, що це не так багато, бо ми маємо отримати ЗО 30. Це система протиповітряної оборони тактичного рівня, тим не менше, це дуже важлива складова. Бо але вони... так, да-да. Я просто одразу хочу уточнити, тому що от ми говорили про те, що захід України вони обстрілюють Одеса, Дніпро. От що ми зараз з тим, що ми маємо, що нам передали, ми зможемо захистити Одесу або Дніпро, або Львів? Звісно, що то замало, і для того, щоб система протиповітряна та протиракетна оборона, вона має бути багаторівневою, багатошаровою. Йдеться не лише про зенітно-ракетні комплекси та тактичного рівня. Потрібні зенітно-ракетні комплекси середньої дальності дії, велика дальності дії. Тобто для того, щоб той чи інший об'єкт був надійно захищений, ну, до прикладу, як Київ, має бути створена, розгалужена і багаторівнева система оборони, яка, до прикладу, має включати в себе як зенітно-ракетні комплекси типу «Іріси» чи той самий «Бук», до того, що важливо мати на озброєнні на протиповітряної оборони «Петріот». До речі, на тому наголошує офіційний представник Офісу президента пан Подоляк, що нам потрібно щонайменше 12 там патріотів. І тут, звісно, є над чим працювати, тим більше, що у наших західних партнерів, здається, така техніка є. Чому вони зволікають з поставками цієї техніки? Достеменно невідомо, аргументи можуть звучати будь-які, але є ключові. Або ми маємо цю зброю, це устаткування, цю техніку, або ні. Поки що ми достатньої кількості такої зброї не маємо. Ну, тут справді, знаєте, залежить від партнерів, і мені здається, окрім того, що дають вони нам зброю чи не дають, вони в кінці кінців мають визначитися, вони за перемогу України чи за намагання домовитися з агресором, з ворогом і з тою країною, яка не має жодних моральних принципів і яка знищує усіх довкола. Пане Владиславе, буквально одне слово про те, що говорять наші західні партнери. Зараз вони кажуть, нібито побачили те, що вдається нам контрнаступ. Про що це свідчить? Дуже коротко. Я думаю, що більш реально починають оцінювати наші західні партнери дії українського війська, коли ми, не маючи абсолютно панування в повітрі, все одне спромоглись нищити ворога, просуватись вперед, звільняти наші населені пункти і завдавати неймовірні шкоди ворогу. Тобто ми руйнуємо алгоритми застосування військ в країнах НАТО. І це, насправді, неймовірна дивина. І хай буде так. Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу Збройних сил України, був разом із нами. Зараз слухаємо президента, потім новини і повертаємось. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.